Доброго ранку, сьогодні 7 березня, до вашої уваги новини. З 1 березня стартувала весняна призовна кампанія. В області на строкову військову службу призвуть майже 600 чоловіків. Це юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають медичних протипоказань чи відстрочок. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних комісій. Тему продовжить Ірина Філенко. Усі військовозобов'язані з початку призову повинні з'явитися до спеціальних призовних комісій для визначення їхньої придатності. Медичні комісії уже працюють і загалом призовників обстежить семеро лікарів. Якщо призовник не з'явиться до військкомату, то нестиме адміністративну та кримінальну відповідальність. 10-денний термін призовник повинен прибути до військового комісаріату, якщо йому повістка не прийшла, прийти і з'ясувати, потрібен він чи ні. Якщо медична комісія визначила призовника як непридатного чи обмежено придатного до військової служби, то він звільняється від її виконання. Також військовий обов'язок можуть відтермінувати. Які підстави для того, щоб не призивати громадянина на військову службу? Основне – це навчання, як правило. Ну і є сімейні обставини – це наявність дитини до 3 років або 2 дітей. Також надає право на відстрочку. Якщо 2 дітей, то він взагалі звільняється від призову. Якщо у нього хтось з батьків або братів при службі в армії, в період служби в армії загинув, також він уже не підлягає призову. За словами заступника обласного військового комісара полковника Ігоря Яшкіна, 350 осіб призвуть до Збройних сил України, 150 – до Національної гвардії. Здійснюватимуть набір до Державної прикордонної служби та спеціальної служби транспорту. Хлопці служитимуть у військових частинах по всій території України і їх до АТО не залучатимуть. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини. До Дня українського добровольця, який вдруге відзначатимуть цього року, 14 березня, у Черкасах запланований показ документальної стрічки та виставки світлин і портретів воїнів, зокрема, і загиблих на Сході. Встановлену пам'ятну дату, аби вшанувати мужність і героїзм захисників України та привернути увагу до учасників добровольчих формувань. Так, 13 березня о 16:00 у обласному художньому музеї відкриється виставка світлин Олеся Кромпляса під назвою «Промка». Її автор відзняв промзону Авдіївки та бійців, які там перебували. А 14 березня о 14:00 годині у кінотеатрі «Україна» відбудеться зустріч із бійцями-добровольцями. А ще тут демонструватимуть виставку портретів загиблих на Сході бійців із Черкас та воїнів, які повернулися додому. Опісля учасників чекає перегляд документального фільму «Війна химер». Це історія про війну, кохання та смерть. Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві. У Черкасах відкрили щорічну виставку у музеї Кобзаря. Захід приурочили до 204-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Роботи презентували понад 40 митців із усієї області. Мистецьке обличчя Черкащини бачила Наталія Кулик. Поціновувачі творів мистецтва та таланту видатного земляка Тараса Шевченка зібралися у стінах музею, аби вкотре вшанувати письменника та продемонструвати своє бачення творчості Кобзаря і його постаті. Це і народні художники, і заслужені художники, і самодіяльні роботи є. І приємно, що молодих митців теж показуємо роботи, роботи шевченківської тематики. Це не обов'язково має бути портрет Шевченка, це, власне, бачення кожного митця в постаті Шевченка і значимості її для нас, для українців. Щороку експозиція стає все більш цікавою та багатогранною, говорить художник Іван Фізер. Каже, постать Кобзаря та його самобутня спадщина заворожує та надихає. Цьогоріч митець презентує 3 полотна. В цьому процесі треба бути постійно працювати. Справа в тому, що добро і зло або чорне і біле існує у світі поряд, так? Але за тими кронами, так, за мікро, треба боротися кожен день. І якщо ми забудемо на день-два про Шевченка, про нашу історію, про Богдана Хмельницького, про нашу звитягу, про наше слово, от, і завтра будемо пожинати Художниця Тетяна Куліш презентує на виставці роботу під назвою «Передчуття». Створила полотно жінка за одну ніч. Пояснити прояви свого натхнення не може. Втім, результатом задоволена. Якісь дуже тривожні такі, знаєте, передчуття за Україну. Вони мене просто
ну, мучили, тривожили, я не могла не зробити її. Тобто це вийшло все спонтанно, але, можливо, вона і не оформлена ще для безрами, тому що вона от буквально, як кажуть, гаряча. Проект черкаських митців та співробітників музею Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка триває із 2008 року. Цієї весни експозиція діятиме до 9 березня. Дуже подобається і наповнення, і тематика, і кольори. І в наш час, коли дуже важко жити, то, от, мабуть, все-таки такі люди і художники, дякуючи їм, приходиш і трохи надихаєшся на майбутнє, на якісь добрі справи. І віриш у майбутнє, що все буде добре. Результатом співпраці авторів є художній каталог. Щоправда, останні два роки видання не виходить через нестачу фінансування. Наталія Кулик, Олександр Кулик. Новини. Це не всі новини. Більше про події цього дня дивіться у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Їх розкаже вам моя колега Наталія Майборда. А я ж бажаю вам гарного та вдалого дня.